Салют, піпл! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, Bethesda роздає безкоштовні ігри? Поки що. А ще і Square Enix викупили. Проте це непогано, як і непогано те, що скоро вийде в нас Modern Warfare 2, тобто нова колда. Ну а щоб хоч якось реабілітувати нову батлу, 2042, звичайно, її будуть додавати у Game Pass. Цікаво? Добре, погнали. Як і обіцяло Bethesda до цього, вона переносить та перенесла вже декілька своїх ігор до Steam. Так, друзі, вже 11 травня вона закриває свій Bethesda Launcher, тому все буде переноситися на платформу до Valve. Деякі ігри вже там є, і деякі з них безкоштовні. До речі, саме тому Bethesda рекомендує вже зараз починати переносити свої дані. Ну, щоб ви їх не втратили, або було менше проблем з тим, щоб коли ви їх будете переносити в майбутньому, наприклад. Ну а загалом компанія надає змогу пограти вже в такі ігри: Wolfenstein Enemy Territory, An Elder Scrolls Legend Battlespire, The Elder Scrolls Arena, The Elder Scrolls 2 Daggerfall та The Elder Scrolls Adventures Redguard. Ну а безкоштовні з них 3 гри – це Elder Scrolls Arena та її сіквел Daggerfall. А також багатокористувацький онлайн-шутер Wolfenstein. А от Redguard і Battlespire коштують по 94 гривні кожна, тобто не безкоштовно. Шведський ігровий гігант Embracer Group вже оголосив, що вони виконують певні умови та зробили певний договір з холдингом японським Square Enix. Дана угода, вона оцінюється в $300 мільйонів. І зараз вже перебуває в стадії схвалення регулюючими органами. Ну а сама ж організація Embracer Group, вона очікує, що все це буде завершено вже десь у вересні цього року. Липні-вересні. Ну що ж, за підсумками угоди, Embracer Group не тільки доповнить свій штат приблизно в 1100 співробітників, але й отримає на додачу права на Tomb Raider, Deus Ex, Thief, Legacy of Kain і більш ніж півсотні інших ігор. І в результаті під крилом шведського холдинга перебуватиме 124 студії та понад 14 тисяч співробітників, з яких 10 тисяч активно задіяні у розробці відеоігор. Нині ж у них 230 нових проєктів, причому 30 з них належать до розряду високобюджетних AAA проєктів. І на все це дійство дав коментар глава Embracer Group Ларс Вінгефорс. Цитую: "Ми раді вітати ці студії у Embracer Group. Ми визначаємо фантастичну інтелектуальну власність, творчий талант світового класу та чудовий послужний список, які демонструвалися впродовж останніх десятиліть. Було дуже приємно зустрітися з керівниками та обговорити, як вони можуть реалізувати свої амбіції та стати важливою частиною Embracer". А до речі, якщо ви не знали, то компанія Embracer Group, вона займається розробкою та випусками ігор як для ПК, так і для консолей, навіть AAA проєктів для всього світу. Загалом вона має 119 студій та десь 850 франшиз. До речі, у 2020 році, тобто 2 роки тому, компанія придбала 4A Games, яка в свою чергу розробила в свій час Metro Exodus. Так, Activision Blizzard оголосила, що наступною назвою франшизи в нас буде Call of Duty Modern Warfare 2. Тож цьогорічний Call of Duty, він стане логічним продовженням першої частини, яка виходила ще в 2019 році. А новий тизер, який опублікували в Twitter, він продемонстрував нам не лише назву, а й новий логотип. В принципі, надто багато з приводу цієї новини, нічого не скажеш. Але можу додати, що в обліковому записі Call of Duty, у якому було опубліковано тизер, сказано: настає нова ера Call of Duty. Тож, можливо, компанія вважає, що ця гра сильно потрясе франшизу. Крім того, Modern Warfare 2019 року багато хто вважає найкращим Call of Duty за останні роки. А враховуючи, що Infinity Ward працює над Modern Warfare 2, то шанувальники з радістю подивляться на це продовження. Але на мій превеликий жаль, поки що ми не знаємо, коли все це буде анонсовано та буде реліз. Тож поки що залишається лише одне – очікувати. Це може свідчити про близьку появу у EA Play
та, звичайно, у Xbox Game Pass Ultimate. Польське видання XGP помітило, що Battlefield 2042 у крамниці Xbox отримав позначку, яка вказує на його приналежність до підписки Game Pass. До речі, минулого тижня таку ж саму позначку помітили у FIFA 22. Ну і нагадаю вам, що Battlefield 2042 мав дуже важкий старт і негативно налаштованих гравців, що і підкосило онлайн у шутері та спровокувало відток онлайну до 4-ї батли. Ну, ймовірно, додати гру у Game Pass – це крок для збільшення самого онлайну. І це ще враховуючи, що розробники зараз працюють над поверненням голосового чату. Хоча б краще не випускали таку пусту та сиру гру. Або працювали над контентом та DLC. Ну а на цьому, друзі, у мене для вас все. З вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфовий вам гри.